Єскривець! Кстати, я мусив вам відправити таку мару історку к тягу мантри в тім краї. Мені не можна, тітка послухай, що я можна і що не можна. Я тобі укажу, що я можна. Я тобі укажу, що я можна, тільки мені на покой. Ні, це тут штривають мене, стривають, я тобі не штриваю. Та? Я мам три мерседеси в гаражі. Су 20 лет старый, я не води, су 3. Потому что мам такую пригоду с дрявим, под не режиссера. Ну сам же можешь про мне роли в Вилодеку. Псателя, моя маминка, с именем Ренята Семеновна Рупертовна. А и тут страшный год на голока, страшный год на жена, а жекалями Матея. Аж поедем за себе же, кем вляким, кем добить чаким. Мисли на одну єдину віць, яка тебе буде послідувати, яка тебе дає віць, ніж тобі достав з ківу хліба, ніби полівка, ніби масло, ніби свобода. Мисли на Рожумберг над Витаву. А я скажу, маминка, ти маєш правду, да? Рожумберг, вісти ж хліба, вісти ж свобода. То є не віць. Рожумберг, і просто не віць. Hi, this is Michael Jackson. Darkness falls across the land. The midnight hour is close at hand. Creatures crawl in search of blood to terrorize your neighborhood. Is the better time. Michael Jackson is... It's the better time.